Донеччина продовжує страждати від російських атак. Минулої доби окупанти обстріляли 12 населених пунктів області. Авдіївку атакували 11 разів, бомбили ракетами, били градами, артилерією та танками. Пошкоджений багатоквартирний будинок. У Нью-Йорку через обстріли пошкоджені 6 приватних будинків. З ураганів та артилерії війська РФ атакували Костянтинівку, там зруйнували 4 приватні оселі. Мешканець міста Українськ на Донеччині готував підрив залізничної колії поблизу Авдіївки. Таку вказівку йому дали російські окупанти, про це повідомили в СБУ. Він передавав також дані про розташування українських військових. Нині чоловікові повідомили про підозру у держзраді та взяли під варту. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Ну і Володимир Зеленський привітав з професійним днем Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації. Президент подякував кожному, хто забезпечує надійним зв'язком нашу оборону та всіх українців. Йдеться про тих, хто захищає лінії зв'язку та кіберпростір держави, відновлює пошкоджений зв'язок. Я особисто пам'ятаю всі перші дні повномасштабного вторгнення, вашу роботу щодо не дати можливість ворогу будь-яких напрямках враження нашого кіберпростору. Я точно розумію, що ви робите все можливе у напрямку радіоелектронної розвідки. Я чітко розумію, що сама амбітна ціль – це армія дронів, вона дійсно амбітна. І тому я хочу вам подякувати за вашу комплексну роботу. І хороша новина від наших партнерів. На сьогоднішньому засіданні у форматі «Рамштайн» прийняли рішення виділити Україні близько 65 мільярдів доларів у вигляді оборонної допомоги. Про це повідомив міністр оборони США. Путін робив ставку на те, що єдність цивілізованого світу дасть тріщину. Натомість ми залишаємося єдиними, як і раніше, зазначив Ллойд Остін. Також сьогодні з'явилися кадри того, як російський корабель «Іван Хурс» атакує морський безпілотник. Це сталося поблизу Босфору 24 травня. Міноборони РФ заявляло, що атака була безуспішною і всі 3 дрони знищили, але на кадрах видно протилежне. Швидше за все, «Іван Хурс» був підбитий.